Біля Кузнецовська не розминулися автомобіль «Джилі» та «Нісан Мікра». Водій автомобіля «Джилі» під час виконання маневру обгону здійснив зіткнення з іншим транспортним засобом. Це був автомобіль «Нісан Мікра», за кермом якого знаходилася пані Лідія, жителька Володимирецького району. В результаті зіткнень автомобілів автомобіль «Нісан Мікра» з'їхав у кювет і після чого перекинувся. Водій автомобіля «Джилі» отримав політравму і перебуває у реанімації лікарні міста Кузнецовська. Туди ж з численними травмами госпіталізували і жінку, водія автомобіля «Нісан Мікра».